Медалі й ордени важкими кетягами висять на грудях кожного із ветеранів. Більшість із них одягає їх лише на особливі події. 8 травня – День примирення і 9 – День перемоги. Для сивочолих подолян свята особливо важливі. Це день пам'яті людям, які склали голову на фронтах Великої Отечественної війни, які собою заслонили народ від фашизму, від істреблення, від порабощення. Якби вони тоді не пошкодували своєї молодості і здоров'я, кожного із нас просто не існувало б. Бо тільки на Хмельниччині фашисти розстріляли 16 тисяч людей, 117 тисяч вивезли до Німеччини на примусові роботи. Майже половина призваних до лав Червоної армії бійців не повернулись в свій час з поля бою. А ті, що повернулися, багато з них було інвалідів. Вже 71 рік поспіль наша держава святкує День перемоги. І лише вдруге – День пам'яті та примирення. Попри це, у більшості ветеранів у петельках піджаків червоні маки – символи пам'яті. День пам'яті всіх, хто мав відношення до великої перемоги в Великій Вітчизняній війні, він повинен відзначатись. І добре, що він започаткований в нас, в країні, останнім часом. Ми сприймаємо це як належне. Проте декомунізаційні процеси нашої країни ветеранам не зовсім зрозумілі і ще менш прийнятні. Найбільше возмущає це війна з пам'ятниками і перейменування вулиць. От у нас в місті рибалка, дважды Герой Совєтського Союзу. Вождям можуть міняти пам'ятники, може бути, але воїнам, який би не був, він в будь-якому званні – це солдат, який захищав Родину. Привітати з Днем перемоги ветеранів Другої світової прийшли й молодші колеги. Пан Микола понад 30 років віддав армійській службі. І хоч Велика Вітчизняна застала його ще зовсім дитиною та відібрала частину і його життя. У мене батько загинув у 41-му році. Я його в очі не бачив. То для мене це свято, це со сльозами на очах. Та я бажаю всім мира, здоров'я, злагоди, достатку, і щоб ми жили в мирі і спокою. Тож 9 травня згадайте усіх, хто поклав своє життя і здоров'я на фронтах Другої світової. Попри сучасні різні погляди на тогочасні події, згадайте, вони захищали свою батьківщину і своїх земляків. Наталка Бахаменко, Євген Шаньгін. Новини телеканал «Ексклюзив».